Виробництво супів і каш швидкого приготування налагодили лісники з Хмельниччини. Працівники одного з господарств розробили власну рецептуру і готові набори відправляють на передову. Вояки, які сидять в окопах, можуть за 10 хвилин приготувати борщ або суп. Вся продукція виходить під гаслом «Українські воїни, черпай сили, перемагай ворога, все буде Україна». Зелень подаємо, потім кидаємо бараболю. Сушену вермішель. У нас там є ще цибулька і морква, теж яка йде в суп. І зверху грибочки. Борщовий та суповий набір з горохом, гречкою та макаронами, перлова, рисова каша зі свининою, а також тушкована яловичина. Усе це для фронту роблять лісівники з Яремолинецького лісництва. Тут практично у кожній родині є воїн, і рідні в тилу роблять усе можливе, аби підтримати армію. Сушити морку десь. Натираємо, миємо, тоді ріжемо і сушимо. Там такі сітки є, на ті сітки накладаємо, вона висихає, тоді робимо борщі супи. Сушимо багато, закладаємо 2-4 сушки. Щодня ці жінки нарізають, пакують до 500 наборів. Усі продукти з грядок лісового господарства. Між розсадним матеріалом дубів та ялин висаджують буряк, моркву, цибулю та чесник, з яких і роблять швидкі супи. Проварена і далі сушиться. От, така виходить. Все готове. То, що гречка чи вермішель проварилась 10-15 хвилин, ну, можливо, 20, і все можна їсти. Картопля полуварена і висушена. Морква сира висушена, ну, за 20 хвилин вона приготовиться. Кожен клаптик землі під час війни має давати віддачу. Іван Кирилюк, керівник господарства, сам воював на сході України і знає, як армії важлива підтримка. Щоб вони могли вчасно десь відчути наше плече, нашу підтримку. Воїни, українські воїни, черпай сили, бери ложку, от, перемагай ворога. От, все буде Україна. Від реалізації продуктів побічного користування лісівники у мирні часи заробляли мільйони. Тепер половина тих грошей, як і швидкі супи та каші, йдуть на підтримку Збройних сил і наближають перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, СТВ, Єдині новини.